Привіт, друзі! Що ж, необхідність одягатися за правилами лякає та дратує багатьох, а особливо протестуючі приходять, наприклад, в оперу в джинсах, на випускний у весільних сукнях, а на заходи з дрес-кодом Black Tie взагалі не зрозуміло в чому. І як же правильно все ж таки одягатися на певні заходи, як дотримуватися того чи іншого дрес-коду, сьогодні ми поговоримо із консультантом з етикету Евеліною Тобою. Привіт! Привіт, Сашка! Дуже приємно, що ти знову у нас в ефірі. Знаєш, якось так класно, коли люди можуть ставати просвітниками для багатьох. О, дякую, мені дуже приємно. Знаєш, взагалі я би хотіла почати з того, що дрес-код – це поняття статичне, так? Але тим не менше є позиції в ньому, які динамічні. Вони змінюються відповідно і до культурних вимог, і відповідно до вимог часу, і відповідно навіть до вимог географії. Угу. Ну і все ж таки поговоримо зараз про те, що ж таке дрес-код. Що це за поняття, яке його визначення? Дрес-код, напевно, так, як і етикет. От чіткого визначення, з яким би погодилися всі експерти, немає. Mm-hmm. В будь-якому випадку я би визначила це як одяг, який вимагає ситуація. Угу. Тобто ми знаємо, що є різні ситуації, є різні заходи, і одягатися потрібно відповідно. Які є види дрес-коду, я знаю, їх немало, і усі вони зі своїми якимись певними нюансами. Із основних, що найважливіше? Декілька основних, які би я визначила. Так? Отже, є white tie, black tie, business. Так? Для бізнесу він може бути formal, semi-formal, casual і cocktail. Mm-hmm. Це, тобто ті, які є найосновнішими, і вони визнаються практично всіма експертами. Так, ну, коли я готувалася до розмови, то якось забивала в інтернеті дрес-код, і всюди були різні назви цих дрес-кодів, однак завжди black tie і white tie, вони от незмінні. Давай спочатку про white tie. Що це таке, куди в ньому ходити, і взагалі, чи можемо ми це робити в наших умовах? Дуже цікаве запитання, всіх кладе трошки в ступор, так би мовити. White tie – це найбільш торжественний вид дрес-коду. На жаль, в Україні не думаю, що в нас є такого рангу захід. Взагалі навіть в Європі вони не настільки поширені, тільки в монарших країнах. Тому що white tie передбачає якусь дуже-дуже-дуже поважну особу на прийомі, якісь ранги і високий статус. Тобто, в принципі, це можуть бути весілля монархів, якісь звані вечері або особливі події торжественні в монарших сім'ях. Ну, Нобелівська премія також можемо віднести до цього. Навіть, наприклад, тут Golden Globe або якісь музичні премії. Премії – це вже не white tie. Угу. Також ми говорили про те, в чому може чоловік, власне, бути на такому роді заходу, і жінка. Які там нюанси? White tie є дуже багато дрібниць, на які потрібно звернути як чоловікам, так і жінкам. Ну, почнемо з жінок, там трошки простіше. Обов'язково довга сукня, вона має передбачати не низьке декольте, і обов'язково рукавички. Uh-huh. Туфлі на каблучку до 5 сантиметрів. Якщо їх не, ну, передбачено, що їх не дуже буде видно, а сукня вимагає більшого підбору, то в принципі допускається, але я би краще не порушувала правила. Uh-huh. Обов'язково дорогоцінні каміння використовувати, якісь прикраси обов'язково. Якщо у вас їх нема, ви повинні їх орендувати, це обов'язкова умова. Uh-huh. І зачіска. Тобто зачіска повинна бути така, щоб люди зрозуміли, що ви були в перукаря. Локони, призібрана зачіска або гарна укладка – не для цього. Стосовно рукавичок, також дуже багато правил. Це те, на що треба звернути увагу. Вони повинні бути вище локня. І правило таке: чим відкритіший рукав, тим вище повинна бути рукавичка. Поверх рукавички прикрасами не одягаємо, тільки браслет. І це теж, знову ж таки, треба звернути увагу, яка це прикраса. Чорні рукавички можна одягати до темного плаття, в інших випадках я би не рекомендувала їх одягати. Надавайте перевагу світлим або в тон сукні. Стосовно кольорів, уникайте надто яскравих кольорів. Вони мають бути більш-менш приглушені.
і холодні тонетки, так? Там бургунді, смарагдово-зелений, сірий, насичений синій, тобто надавайте перевагу цьому. І є ще один нюанс. До монархів в чорній сукні з чорними рукавичками не приходимо. Ага. Щоб ви мали на увазі, якщо раптом вам доведеться сходити до монархів. Ну, з чоловіками все легше, я так розумію. Ні, з чоловіками далеко не легше, тому що чоловіки одягають фрак. Дуже часто його путають з таким видом піджака, як візитка, який має ззаді пройму. Ми це продемонструємо на картинках. Фрак тут має чітко прирізану лінію, під нею одягається біла сорочка з стійкою, обов'язково біла краватка, яка зав'язується метеликом вручну. Взагалі раніше було дуже строго з гудзиками на сорочці, їх не повинно було бути видно. Ну, тепер вже допускаються варіації білих гудзичків з якимось полиском. Обов'язково оцей фрак не застібаємо, під низом іде жакет в тон фраку. І що важливо, тут приділити увагу взуттю. Взуття повинно бути також з таким певним метеликом. Воно дещо буде схоже на лофери, але не таке відкрите, щоб все-таки показувати шовковий чорний носок. Тобто взуття чорне, носок чорний, шовковий, і тобто такий момент. Також допускається наявність, якщо це холодна пора року, білого такого чоловічого шалю. Він повинен бути з кісточками білими. Також може одягатися капелюх, і зверху може бути сюртук в тон вашого фраку. Надавати перевагу потрібно або чорному кольору, або насичено-синьому. Взагалі допускається і сірий, але сірий – це передбачає колір для нареченого і батька нареченого, якщо це ви на якомусь монаршому прийомі. Це був white tie, а от стосовно black tie, так розумію, за суворістю він десь другий, і його вже можна застосовувати в таких, на таких подіях, як кінопремії, як музичні премії і де ще. Абсолютно вірно. Це можуть бути будь-які церемонії. Тобто тут головне, щоб була наявність торжественного моменту. Тут не обов'язкова присутність монарха, або якогось дуже високого за рангом або соціальним статусом гостей. Тут може бути просто якась дуже торжественна подія. Black tie дійсно трішки допускає менш формальності, але тим не менше також треба зберігати всі деталі і нюанси цього стилю. Знову ж таки, вертаємося. Тут може бути смокінг, біла сорочка і допускається метелик чорного кольору. Так? В деяких випадках, якщо це зовсім така неформальна подія, можна одягнути краватку. Все-таки уникайте надто яскравих кольорів в краватці, хіба якщо це якась звана вечеря на багато гостей, в принципі, це допустимо. Знову ж таки, зверніть увагу на довжину штанів. Так? Ця мода на умовно підстрілені, тут дотримуйтеся цього, варто такого уникати. Знову ж таки, тут вже можна допустити взуття на шнурівці, воно повинно шнуруватися вручну. А стосовно жінок? Стосовно жінок, тут вже правила дещо пом'якшуються, все одно воно передбачає довгу сукню. Так, підбори може бути, в принципі, допускається як відкрите декольте, так і відкрита дещо спина. У вайтай дуже будьте обережні з відкритою спиною, це ну, практично рахується верхом непристойності. Знову ж таки, ми можемо одягнути рукавички. Рукавички тут не повинні бути, можуть бути не надто високими, можуть доходити до локтя. Обов'язково прикраси, і тут вже допускаються деякі попуски в зачісті, але тим не менше я би радила на формальні такі мероприємства волосся завжди прибирати в зачіску. Ми знаємо, що у black tie там купа є різних підвидів, які найпоширеніші, формальний, семіформальний і так далі. Як там?
Є декілька видів оцього black tie. Наприклад, формал – це він передбачає дотримання правил, але деяких нюансів. Mm-hmm. Наприклад, оцей якийсь яскравий колір, чи більш яскравий mm-hmm. колір сукні, якісь нюанси. Також, наприклад, є black tie optional і black tie invited. Це такі види цього дрес-коду, коли вас запрошують на якусь звану вечерю або церемонію, і в запрошенні господарі вказують, що бажано, щоб ви були в цьому костюмі. Якщо optional, то це передбачає, що господарі будуть дуже раді вас бачити в цьому виді дрес-коду, і якщо у вас немає смокінга, то вам краще його взяти в оренду. В іншому разі краще відмовитися. Тобто господарям буде приємно. І black tie. Вирішити це? Постараємося, Ліна. В другому випадку ви можете деякі зробити собі попуск. Тобто ви можете одягнути, наприклад, не смокінг, а костюм, і, в принципі, на вас ніхто не образиться. Тобто всі розуміють, що може у вас не було можливості mm-hmm. взяти власне фрак в оренду. Я би все-таки рекомендувала, якщо у вас є вечірка, на яку вас запрошують, і дрес-кодом є black tie, притримуйтеся його. В нас є сервіси оренди суконь для жінок, є сервіси mm-hmm. оренди одягу для чоловіків. Тобто я би рекомендувала все-таки це використовувати. Тому що дрес-код передбачає те, що ви погоджуєтеся. І знову ж таки вертаємося до етикету господарів і гостей. Гості завжди приймають правила дому господарів. Ну так, і в принципі зараз не можна вважати мови тоном, то що ти десь орендуєш сукню чи, наприклад, смокінг. Ні, це абсолютно в порядку речей. Я би казала, що з огляду на те, наскільки це стає популярним, це означає, що деякі дрес-коди Європи для нас вже стають абсолютною нормою, і угу. нам дедалі частіше є куди їх використовувати, угу. де їх вдягати. Добре, наступний за поширеністю, напевно, це бізнес, як ти говорила. Як там уже ми застосовуємо які ділові, чи можливо щось інше? В бізнесі ми діловий стиль одягу. Він передбачає mm-hmm. для чоловіків піджак з шнільцями. Це ззаді такі mm-hmm. дві або одна розбірки, така mm-hmm. зашивка. Ми також продемонструємо це на картинці. Там менш суворі правила, там не обов'язково одягати жакет під піджак, досить сорочку. Інколи ви навіть дуже вільні у виборі кольору сорочки або кольору краватки. Так, знову ж таки, повертаємося про штани і взуття, там вже не так все суворе. Можна з цим варіюватись. Наприклад, всім відомий канадський прем'єр-міністр, який любить одягати під свій діловий одяг різні кольорові носки. Це його фішка, і, в принципі, бачите, ніхто за це його не наказує і не вважає. Навпаки. Так. Тобто це навіть такий він трендсеттер на угу. Різні цікаві носочки. Так? Тобто це треба, але знову ж таки вважайте, куди ви робите ці попуски. Тобто є настільки ділові зустрічі, де треба суворо дотримуватися того дрес-коду, є ні. Для жінок все набагато простіше. Це може бути вже і брючний костюм, це може бути спідниця. Спідниця завжди на два пальці вище коліна. Жакет в основному в діловому стилі це приталений жакет, але зараз мода диктує, що ми вільні в оверсайз речах. Наприклад, цікава історія про брюки у Франції. До 2013 року в Парижі існував закон, який забороняв жінкам носити штани в самому Парижі, в самому місті. Не так давно в Марлен Дітріх попала вона попала в таку ситуацію, що мер Парижа вигнав її з міста, тому що вона як під феміністичним віянням оділа в центр Парижа брюки.
руки, і за це так і мер Парижу її наказав. Тобто, все-таки француженки в діловому стилі за те, щоб носити спідниці. Зрозуміло. Тобто, тут уже зовсім інше. Black tie, white tie, це ми навіть не порівнюємо. Але я от читала про те, що зараз саме діловий стиль, він більш вже такі пом'якшувані умови диктує. Тобто, зараз у нас в офіси, ну в Україні, здебільшого, ходять уже і в джинсах, і в різного роду сорочках, чи футболках, кроси, кеди. З чим це пов'язано? І взагалі це нова мода така? Це сучасні, чи що це? Навіть не знаю. Я ж, знову ж таки, повертаємося до того, що дрес-код – це стале таке поняття, але деякі його поняття, вони динамічні. Тобто, люди хочуть виділитися, особливо, якщо це якісь творчі офіси, творчі компанії. Вони для своїх працівників роблять такі деякі поблажки, наприклад, вводять таке поняття як casual business. Тобто, ви можете одягнутися більш-менш в повсякденному стилі. Не надто вульгарно, не надто екстравагантно, але тим не менше, це щоб одяг виражав ваш меседж до світу. Так? Але знову ж таки, повертаємося. Пам'ятайте завжди про доречність вашого образу. Робота є робота, а особисте життя і то, як ви себе виражаєте, так, для світу, це інколи бувають трошки різні речі. То давай тоді тепер кілька слів про casual, оскільки ми вже почули оце слово. Що це таке? Буквально кілька слів, тому що далі ми будемо говорити про, напевно, найцікавіший коктейльний дрес-код. Ну, спочатку про casual. Casual передбачає абсолютно пом'якшений діловий стиль. Для чоловіків це можуть бути брюки, навіть джемпер чи кардиган поверх цього, гольф. Це можуть бути якісь цікаві взуття, як лофери, певні види, підвиди мокасин, так? Навіть кеди якихось таких нейтральних тонів. Для жінок це так само можуть бути брюки, якісь юбки плісе, сорочки, різні жакети. Знову ж таки, повертаємося до гольфів. Тобто casual буде притримуватись такий напів формально і напів такого чогось фешн. Тобто, в принципі, це хороша поблажка для офісних працівників, які хочуть себе виразити. Наприклад, в Європі тепер стала поширена практика, так само і в Америці, такий Free Friday, так, коли вони можуть одягнути в п'ятницю будь-що, що вони бажають. Тобто, мабуть, це вже віяння динамічного часу. Фрівік. Так, я, до речі, читала про Free Friday, і справді багато компаній відмовляються від Free Friday і запускають такий фрістиль повністю на весь тиждень. Ну, але це, я думаю, все ж таки залежить від тих, хто диктує правила на тій чи іншій компанії. І найцікавіше, я чекала цього найбільше, коктейльний дрес-код, куди ми можемо носити речі от з такого виду дрес-кодів і взагалі як їх носити? Взагалі, коктейльний – це от найбільш цікавий. В принципі, він у нас в Україні дуже популярний, поширений, його можна знайти, куди вдягнути. Тобто, це можуть бути якісь вечірки, презентації, дні народження, тобто, якісь міроприємства без чіткого церемоніалу. Так? В принципі, коктейль може бути і з нашими друзями, ми можемо вийти ввечір п'ятниці в ресторані. Тобто, це має бути якась яскрава сукня, клатчі, об'ємні прикраси, не обов'язково з дорогоцінного каміння, це може бути і біжутерія. Для чоловіків це і костюми, і піджаки різних кольорів, якісь екстравагантні сорочки, тобто, абсолютно все, що буде посилати меседж до світу і меседж вашого настрою. Дякую, дуже гарно. Чесно, аж надихає Евеліна. Хочеться аж кудись піти. Робимо вечірку. Відповідно до заходу. Золотенькі, вдягайтеся відповідно до тих подій, куди ви йдете. Звісно, що може, як сказала вже наша пані Евеліна, якісь робити собі і упущення, але, тим не менше, обов'язково стежте за нами. Цю розмову ви, якщо пропустили, то обов'язково можете і знайти на нашому каналі в YouTube телекомпанії М-Студіо. Я дякую Евеліні, вона, як завжди, нас рятує своїми порадами, лайфхаками і знаннями. Обов'язково ще тут зустрінемося, я думаю. Я теж сподіваюся на це запрошення. Так, з вами ми також прощаємося. Традиційно програма «Діалоги» виходить в ефірі часто, тому можете знаходити її також в YouTube. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.